Біля пам'ятника Небесні Сотні прапори України лунають пісні. Ми всі живі, не плачте, мамо, не плачте, мамо, не плачте, мамо, не плачте, мамо, не плачте, мамо. Ми всі живі, не плачте, мамо. Молебень за країну прочитав митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. До пам'ятника Небесні Сотні прийшли покласти квіти близько 200 містян. Кров пролилась молодих і невинних людей. І не хотілося б, щоб було повторення, тому що ви молоді, вам жити. Не хотілося б, щоб так проливали кров. Тамара Кемська під час Революції Гідності втратила сина. Сергій Кемський загинув на Майдані у 2014-му у віці 32 років. Сьогодні жінка прийшла віддати шану всім загиблим під час тих подій. Небесна Сотня – це в основному молоді, красиві, розумні і надрозумні люди, які віддали своє життя за нашу Україну, за її процвітання, за її краще життя. Вони вийшли цього 21 листопада не тому, що всі рвалися в Європу, вони вийшли тому, що це почалася молодь, не змогла терпіти, скільки разів над нею просто, скажімо, знущалися. Води сині, плине кача, води сині. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.